Під Києвом обстріляли авто першого помічника президента Сергія Шефіра. Про це повідомляє МВС України. Інцидент трапився близько 10-ї ранку поблизу села Лісники у Києво-Святошинському районі. Відомо, що невідомі здійснили постріли автоматною чергою із лісу. В автомобілі потрапило більше 10 куль. В результаті обстрілу поранено водія помічника президента. Сам Сергій Шефір в нормі. На місце події прибула генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. Працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці оголосили спецоперацію «Сирена». В Офісі президента України уже прокоментували інцидент. Зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у коментарі для Радіо Свобода заявив, що це була спроба демонстративного вбивства ключового члена команди. Правоохоронними органами здійснюються всі необхідні заходи для пошуку злочинців. Також голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія назвав три версії, чому обстріляли автомобіль Сергія Шефіра. Це могло було бути привіт від контрабандистів та кримінальних авторитетів. Ви знаєте, що всі майже з них зараз покинули вже Україну з насижених місць, і вони точно чутки і оперативна інформація, яку доносять правоохоронці, кажуть, що будуть якось мститись. Це перша версія може бути така, тому що це зробив президент, да, за його рішення. Друга версія може бути, що це російський слід, тому що останнім часом дуже активна антиросійська риторика йде, і ми теж не можемо виключати таке питання. Ну і, звичайно, зараз напередодні, так би мовити, таких великих рішучих змін по боротьбі з впливом, політичним впливом фінансово-промислових груп, теж не можна виключати і таку версію також. Яка там версія саме буде, ми будемо, звичайно, дослухатись до правоохоронців. Я знаю, що зараз найкращі спеціалісти долучились, щоб оперативно, бо ви знаєте, що замахи найкраще розслідуються, коли по гарячих слідах.